Доброго вечора. Ми розпочинаємо інформаційний тиждень. Яким видався його перший день, розповідають наші репортери прямо зараз. Люстрація суддів по-вінницьки. Нові тролейбуси вийшли на новий маршрут. Скільки коштуватиме великодній стіл цього року? Вінницькі судді почали працювати за новими правилами формування суддівських органів. Сьогодні у міському суді мали обирати нового голову, але цього не сталося. Слуги Феміди зізнались не готові, не визначились із кандидатурами претендентів та регламентом. Тож вибори перенесли на 25 квітня. Більше про це Ростислава Зарубінська. Поки судді збираються на засідання, аби визначитися зі своїм новим керівником, біля входу до приміщення Вінницького управління юстиції місцеві активісти влаштовують пікет, складають автомобільні шини. Це викликає суперечки між правоохоронцями та мітингувальниками. Тут про благоустрій. Ви принесли отработані покришки сюди. Залишіть у себе їх вдома. Не уберемо. Я дуже добре розумію українську мову. Я дуже добре розумію. Я дію і діяв завжди на підставі закону. Використані шини як спосіб вплинути на суддів, аби ті не обирали нового керівника. Зрештою, представники Феміди і не збирались цього робити на початку страсного тижня. Це говорить суддя Олександр Олійник. Із 40 його колег присутні 32. Немає і регламенту процедури, тож вибори доречно перенести. А я вважаю, що для вирішення такого важливого питання, тим більше вперше, нам необхідно забезпечити якнайбільшу участь суддів в проведенні. І це, в свою чергу, ще більше збільшить легітимність обраного голови суду для того, щоб він міг нормально цілий рік працювати. В присутності громадськості Олександр Олійник запропонував колегам обрати голову 25 квітня. До цього часу комісія у складі 7 суддів визначиться із регламентом, а до 18 числа мають назвати і претендентів на посаду. Їхні імена опублікують на сайті Вінницького міського суду. Я думаю, що буде більше 3-5 кандидатур. Хто конкретно, я не знаю. Ну, будуть голосувати бувший, скоріше всього, голова Михайлянко, інші. У нас ж виступав Олійник, це бувший голова Староміського суду. Сидів Вишер, бувший голова Ленінського районного суду. Ну, і крім нас, амбіціозних людей багато. На чесності та прозорості суддівського виборчого процесу наполягає громадський активіст, юрист Валерій Палій. Каже, народ буде контролювати не лише процес обрання голови, а й його дії на посаді. Я дуже задоволений тим, що в зв'язку з тим, що ми вчора тільки на Майдані це питання було піднято, так швидко народ змобілізувався і вирішив питання. Цивілізована. Попередній керівник міського суду Андрій Михайленко написав заяву про звільнення згідно закону про люстрацію. Тепер нового очільника обиратиме не Верховний суд, а співробітники міського. За нього має проголосувати більше половини, а це щонайменше 21 суддя. Працюватиме голова рік з можливістю переобратися іще раз. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта». А у господарському суді Вінниччини вибори пройшли успішно. Там керівника обрали, щоправда, старого нового. Микола Баранов до прийняття закону про люстрацію суддів очолював цей суд. Його кандидатура у списку претендентів була одна, її і підтримали колеги під час таємного голосування. Реформа судочинства по-вінницьки. Згідно нового закону, від 11 квітня список суддів на люстрацію визначатимуть громадяни. Протягом півроку вони подаватимуть заяви, кого варто перевірити. Остаточне рішення прийматиме спеціальна комісія у складі 15 чоловік. Також, за новим законом, з посад звільняються голови вищих спеціалізованих апеляційних та місцевих судів та їх заступники. Нових таємним голосуванням обиратимуть на загальних зборах суддів. У господарському суді області змінилось два керівники. Установу з чотириденною перервою чолив по суті попередній її голова Микола Баранов. Це якраз таке в законі неопрацювання, і воно не передбачено, в який час провести збори, от який час виконуючи обов'язки, на протязі якого часу має виконувати. Я розсіяв навпаки, щоб не було зловживання. Вибори нового голови для деяких суддів виявились новиною і була внесена пропозиція перенести їх. Є такі судді, які не були присутні на цих, скажімо, зборах, де об'являлось, ну, скажімо, що сьогодні будуть збори суддів. Тому я прошу надати можливість обсудити ситуацію, що склалась, і з тверезою головою підійти до обрання голови суду.
Пропозицію більшість не підтримали і вибори розпочались. Обирали голову шляхом таємного голосування. З 19 суддів нового старого керівника підтримали 16. Для того, щоб була залучена громадськість, зробили якби все, розмістили на нашому сайті, об'явили в п'ятницю перед всім колективом про те, що будуть проведені такі збори, розмістили інформацію на сайті господарського суду. Тобто ми не робили це тихо. Тому той, хто хотів, наприклад, навірно, як і ми, прийшли на ці збори. Голову суду обирали на один рік. Головний аргумент вибору – на думку суддів. За час головування Миколи Баранова господарський суд Вінниччини був у п'ятірці кращих в області. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Від аграрного університету до залізничного вокзалу тролейбусом. Новий маршрут відсьогодні з'явився у Вінниці. Організувати його працівникам ТТУ допомогло поповнення автопарку. Прийшли перші 40 тролейбусів, що закупило місто. Оглянути новенький електротранспорт приїхав з Києва і віце-прем'єр Володимир Гройсман. А зранку в тролейбусі проїхалась наша Лариса Бондар. Ось такі нові тролейбуси їздитимуть Вінницею. Очікується, що в середині червня тролейбусний депо поповниться 4 десятками таких нових машин. А сьогодні перші 12 вже у Вінниці. Готові до роботи і вирушають у свій перший робочий день. На придбання 40 тролейбусів та 30 автобусів місто минулоріч взяло кредит під державні гарантії – 113 мільйонів гривень. Тендер на поставки громадського транспорту виграв Луцький Богдан. Перебудова системи транспорту, яку ми розпочинали у 2012 році, ви знаєте, наскільки вона була важкою і для нас, і особливо для людей, які потерпали від певних незручностей. Зараз можна сказати абсолютно впевнено, що всі ці речі вже позаду, а новий транспорт підсилить транспортну систему міста. Нові машини пустили по найбільш завантажених маршрутах. Вони перевозитимуть людей разом із старими тролейбусами, тож чекати на транспорт пасажирам доведеться менше. Там, де були там більше навантаження, туди ми поставили новий тролейбус. Тобто пропрацьовано із політехнічним інститутом, з департаментом транспорту, з комісією відпрацьовано, де більше навантаження, туди і поставили ці тролейбуси. Водіїв для них обирали прискіпливо, враховували стаж, професійність і відсутність аварій. Щасливчики пройшли стажування. За кермом нового тролейбусу жартують. Різниця, як між телевізорами з дистанційним пультом та з механічним тумблером. Управління машиною повністю автоматизоване і вона прилаштована до потреб різних груп пасажирів. Тут є спеціально пандус, який під'їжджаєш під бордюр, тролейбус наклоняється, і потім відкриваєш його. Люди заїжджають, все дуже удобно. Нове є нове, технології йдуть вперед вже. Що 30 років назад тролейбус здавався, а що зараз вже, то це ж дві великих різниці. В новому тролейбусі одночасно може їхати більше сотні людей. Комфортність салону миттєво оцінили пасажири першого рейсу. Перший день тут такі побачили, то тролейбус хороший. Думали, що автобус. Звісно, лучший комфорт, лучше будуть їздити пасажири, буде більший доход ТТУ. Рекламою нові машини не обклеюватимуть, кажуть в ТТУ, а доукомплектувати кондиціонерами та додатковими батареями можуть. Останні дозволяють тролейбусу рухатись ще зо 2 години без енергоживлення. 6 богданів з першої партії поставили на новий маршрут – аграрний університет, залізничний вокзал. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Вінниця кує кадри для столиці. На підвищення у Київ вже перебрались 3 вінничан. Слідом за мером ще 2 міських чиновника отримали посади у столиці. Це Максим Мартинюк, колишній директор департаменту містобудування, архітектури та кадастру. Та Сергій Кушнір, екс-керуючий житлово-комунальну сферу Вінниці. Обидва з команди нинішнього віце-прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Максим Мартинюк призначений першим заступником голови Державної архітектурної будівельної інспекції, а Сергій Кушнір – працюватиме над проблематикою житлово-комунальної галузі у складі профільного міністерства.
Сьогодні о 9-й ранку сплив термін, який ВО президента України Олександр Турчинов відвів мітингарям на Південному Сході для звільнення приміщень органів державної влади. Однак обласні, міські адміністрації, будівлі підрозділів МВС та СБУ в Луганській, Донецькій та Харківській областях залишаються під контролем сепаратистів. Однією з їхніх вимог є проведення всеукраїнського референдуму з приводу федералізації. Сьогодні ж Олександр Турчинов заявив, українська влада готова поставити це питання перед народом. І навіть в один день з президентськими виборами провести референдум. Переконаний, більшість українців висловиться за територіальну цілісність держави. Але така заява на сепаратистів не подіяла. Свої позиції вони навіть підсилюють. У Слов'янську в понеділок вранці біля мерії з'явились чоловіки в камуфляжах та з автоматами. Як повідомляє Лівий берег, їх привезли на військових вантажівках без номерів. На запитання, хто вони, люди в одностроях відповіли – українці. Метою своєї появи назвали забезпечення світлого майбутнього мешканцям Слов'янська. Але надзвичайного стану на Сході та Півдні країни уряд не оголошуватиме, аби не зірвати президентські вибори. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони Вікторія Сюмар. Пояснила, якщо призупинити кампанію у областях, охоплених сепаратистськими виступами, легітимність обрання нового глави держави можна буде поставити під сумнів. Саме цього, на переконання урядовців, сьогодні і домагається Росія. До того ж, умови надзвичайного стану, комендантську годину – повинна забезпечувати міліція. Наразі ж правоохоронці мають інші завдання. Початок антитерористичної операції на Сході та Півдні України за участі Збройних сил Вікторія Сюмар вважає законною і своєчасною. І до інших тем випуску. Укрзалізниця призначила додаткові потяги до Великодня. Вінничан здивували дерев'яними писанками. Вінницькі гайдамаки у пошуках грошей. Квитки на поїзди у Крим з 27 травня продавати не будуть. Як на внутрішньодержавні, так і міжнародні, що курсують територію України. Як пояснюють у прес-службі відомства, це тимчасово. Поза як, самопроголошене дочірне підприємство «Кримська залізниця» без погодження із Національною самостійно відкоригувала розклад руху поїздів на 2014-2015 роки. Через неузгодженість графіків між материковою Україною та півостровом залізничний зв'язок може взагалі припинитись, коментують ситуацію в Росії. Наразі вона залишається невизначеною. Водночас «Укрзалізниця» збільшила кількість поїздів до Великодніх свят. Загалом призначено 9 додаткових потягів і 2 рейси. Про це повідомляє прес-служба транспортного відомства. І сьогодні Вінницьке управління Служби безпеки України звернулось до мешканців області, закликало бути пильними. І в разі, якщо стає відомо про підготовку до можливих диверсій, терористичних актів, погрози чи шантаж, що спрямовані на зміну державного устрою, виявлення підозрілих осіб поблизу об'єктів підвищеної небезпеки, негайно повідомляти. Телефон довіри ОСБУ 0432 53 13 09 і працює він цілодобово. Великодній кошик українців подорожчає. Експерти прогнозують в середньому на 40%. Аби святкування Пасхи сильно не вдарило по кишенях вінничан, у місті організували традиційний червоний базар. Там все було за цінами виробників. Наша репортерка Оксана Святенко побувала на сільськогосподарському ярмарку, що і по чому знає достеменно. Тож далі дивіться. Передсвяткові базари не радують продавців. Кажуть, грошей у людей немає. Яйця беруть десяток, від сили два, і це за тиждень до Великодня. До того ж, запевняють торгівці, ціни перед святом не дуже й стрибають. Сьогодні гріх жалуватися, а взагалі дуже погані ринки. В зв'язку з обстановкою в країні, і люди себе так чувствують, неважно. Ну, перед праздниками немножко шевеляться. Творожок 35, ну, кто 38, как, смотря в зависимости от качества творожка. Сливочки 30, сметанка 15. Так что цены нормальные. Подорожание я бы не сказала, что большое. Так, гривна 2 – это не подорожание. По сравнению, как бензин дорожает, то творог – это совсем не дорожает. Это совсем дешево. А от м'ясо вже потроху підкупляють, говорить Людмила. За прилавком вона не перший рік і щоразу спостерігає. А ажіотаж трапляється в переддень свята. Люди починають брати м'ясо, воно трошки дорожче, ну і не беруть сало. М'ясо 50-55. А сало? Сало 15, 20, 30, як-яке. Ціни
Можна було би і менше, але на Великдень купляємо, тому що один раз на рік Великдень м'ясо купляємо, яйця купляємо, сир купляємо. А що? Творог по 40, м'ясо по 60. В цей час на розі вулиці Келицької та проспекту Юності проходить передвеликодній ярмарок. Незважаючи на дощ, людей на ньому все більшає і більшає. На відміну від базару, тут м'яса і слід простих. Фермери розпродали його миттєво. Кажуть, вся справа в ціні. Свиня домашня, годуємо, стараємося. Буде по 48 гривень м'яко. А там філе, допустимо, трошки дорожче, там по 55. Я розумію. А так, до години 8 ми вже м'ясо продали, залишилось тільки сало. Не менший попит на ярмарку на крупи. За ними навіть черга вишикувалась. Люди скуповують рис, горох, гречку і на свята, і далі згодиться. Найбільш активно спустошували мішки з цукром по 8,50. Та як в магазинах по 11, то так більш-менш, ну дорого. Не сподобалась городянам і ціна яєць. Мовляв, 7,50 – дорого. При цьому менше 30 ніхто не купляв. По-перше, така пора, що домашніх вже багато. Можна було б, щоб фабрики взагалі вже трохи поскидали ціни, тому що самі розумієте, що домашні можна на районі по 5 взяти. Тобто, я вважаю, що поки на цю пору, що нормальна ціна на яйця. Що я придбала? М'ясо по 35, яйця і олію. Я взяла олії і яєчок. А як ціна? Ну, можна сказати, що трошки дешевше, спасіба. Організатори ярмарку кажуть, за що і скільки правитимуть сільгоспвиробники, знали наперед. Перекупникам місця для торгівлі не надавали, тож на Червоний базар приїхало з півсотні машин. Процедура була наступна, тобто підприємці повинні були подати заявку з асортиментом і з конкретно вказаною ціною. Якщо ціна не була вказана, значить ми запрошували до себе цих підприємців і працювали, щоб цінова політика все ж таки була нижча, ніж на ринку. Охочі запаслись до великоднього столу і городиною, вирощеною на присадибних ділянках. Для селян, що привезли продати невелику їх кількість, встановили спеціальні прилавки. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Пасхальне дерево виросло на площі Європейській. Його створили у неділю вінницькі рукодільники. Прикрасили гілля каштану голубими та блакитними стрічками та розвісили розмальовані дерев'яні яйця. Серед них є навіть аналог яйця Фаберже. За кількістю рукотворних плодів вінницьке писанкове дерево потрапило до Книги рекордів України. Яйця рахувала Оксана Святенко. Великодня писанка – символ єдиної України. В її орнаментах вже давно переплилась символіка різних областей. Те, що традиції єднають людей, вирішили продемонструвати у Вінниці. На площі Європейській встановили писанкове дерево. Кожне яйце на ньому створене руками дітей. Моє яйце ось там зверху, воно червоне з біжем та жовтим. Воно символізує Київський регіон. Я за основу взяв базові кольори та базовий орнамент регіону. А вже потім нафантазував, зробив більш сучасним і підлаштував якраз під яйця. Юні писанкарі зізнаються, робота копітка. На створення одного яйця у декого пішло до 8 годин, але задоволення того варте. Це було дуже цікаво, так як фантазія грає і хочеться нарисувати чогось більше. Але це дуже удобно, так як це кругла матерія, і тому воно все крутиться і неудобно, але цікаво. Дерев'яні заготовки учні з 16 вінницьких шкіл розмальовували 2 тижні. Їх дітям передали спонсори. Фарби використовували водостійкі, аби орнамент на вулиці не зіпсувався. На початку ідея була працювати з писанками, з такими, які вони є, тобто невеличка, але маленьке не буде так видно. Ми вирішили розмір брати за основу страусіне. Загалом на дереві красується 170 писанок. Аби їх розвішати, організаторам довелось 2 дні провести на висоті 3-го поверху. У нас запрошало 4-5 чоловік. Тобто достатньо, це таке нелегке діло, тому що висота дерева, ви самі бачите, яка. Приїжджала спеціальна машина, нас піднімала туди наверх. Ну, це було дуже круто, такі, да, такі емоції ми отримали. Я думаю, що такі проекти мають місце бути, а вони дуже важливі.
важны, потому что это возможность каждому присоединиться к созданию чего-то масштабного, большого и красивого. Мы сейчас говорим о детях, это важно. На таких проектах, наверное, воспитывается национальный дух, патріотичність. Патріотичність на рекорди не впливає, каже представник Національного реєстру рекордів Олена Коваленко. Лише кількість, в окремих випадках – якість. У Вінниці ж перемогла дитяча фантазія. Дерево занесли до Книги рекордів України. Яєць було багатше в Києві в прошлому році, їх було набагато більше, але це не була ручна робота. Тобто сьогодні це перший раз, коли така кількість яєць-писанок зроблена, висить на одному дереві, і це зробили ручками дітки. Для охочих продемонструвати фантазію провели майстер-клас. Навчали петриківському розпису. У п'ятирічної Христини не бракувало і власних ідей. Павлика, Павлик. Де? Тут. А ще що? Це хмаленку. Сонечко. Фарби та дерев'яні заготовки для писанок учасникам майстер-класу дали безкоштовно. Потім кожен забрав свій витвір собі. Оксана Святенко, Олександр Малий, телеканал «Віта». Кубок вільних гайдамаків виграли вінницькі гайдамаки. Позмагатися за нього до міста приїхали аматорські хокейні команди з 5 українських міст. Держава сьогодні цей вид спорту не фінансує, тож клуби тримаються тільки на підтримці його шанувальників. У Вінниці меценати утримують 5 команд. Арсенал та вінницькі гайдамаки цього разу і вийшли на лід позмагатися за кубок. Вболювала за них і Тетяна Орлова. Хокеєм Ігор займається 4-й рік. Знайомство з грою завдячує батьку. Той за руку привів його в секції. Спочатку грав у Тернопільській лізі, зараз у Вінницькій. З командою хлопець потоваришував швидко. Каже, за таких друзів і під шайбу не шкода. Хокей взагалі це дуже травматичний від спорту. Завжди ноги, руки і зуби часто. Однак хлопців травми не лякають. Тренуються по кілька разів на тиждень. На лід виходять із задоволенням. Адже хокей для них не просто спорт. И хобби, и стиль, и образ жизни, потому что я начинал в хоккей с раннего детства играть, поэтому для меня хоккей много. Скорость, борьба, очень завлекающий вид спорта, очень много возможностей. А раніше було ще більше. Ігор Кучер, хокеїст із 30-річним стажем, чемпіон Радянського Союзу серед юніорів. Згадує, тренувались багато, їздили на збори, змагання. Усе коштом держави. Зараз за власний рахунок. Хочеш грати – плати, форма – плати, тренер – плати, лед – плати. Валерій Лук'янець – директор хокейного клубу «Вінницькі гайдамаки». Скільки коштує вдягнути спортсменів, знає точно. Екіпіровка одного – від 1500 гривень до кількох тисяч доларів. Утримання професійної хокейної команди – в рази дорожче. Содержання професіональної команди – це бюджет не менше 300-350 тисяч доларів в рік. Вот. І це тільки как бы, мінімальний бюджет. При необходимости, скажем так, получить более высокий результат с амбициями, это бюджет будет до миллиона долларов. Держава хокей не фінансує, тому у Вінниці тільки любительські команди, що існують на гроші спонсорів. Загалом їх 5. Вінницькі гайдамаки та Арсенал у вихідні змагалися з хокеїстами з Києва, Полтави, Луцька, Рівного та Чернівців. За кубок вільних гайдамаків. Так цьогоріч назвали 5-й турнір льодових аматорів, який виграли вінничани. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта». У мене все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Наші новини ми розміщуємо в інтернеті, адреса ресурсу на екрані, а свіжа порція новин завтра о 19:00. Випуск завершує прогноз погоди. Миру нам усім. Дощову погоду обіцяють синоптики на вівторок, 15 квітня, і вдень, і вночі накрапатиме. Вітер очікується північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме плюс 4, плюс 6. Вдень стовпчик термометра показуватиме 10-12 градусів вище нуля.